Виставку «Торкаючись бачу. Великі українці» відкрили 2 березня у Черкаському національному. Це унікальна експозиція, яка руйнує стереотип, що візуальне мистецтво є доступним лише для тих, хто бачить. У межах проєкту презентували 12 скульптурних портретів видатних особистостей України. Це не перший проєкт, який реалізується Черкаським національним з Ротарі-клубом. Він носить характер соціальний, хоча ми працювали в форматі міжнародних проєктів тощо. Хочу також зазначити, що Черкаський національний має досвід підготовки студентів з вадами зору. Ми маємо практику роботи з студентами, які навіть були інвалідами першої групи. Мета виставки – дати змогу людям із вадами зору за допомогою тактильних відчуттів дізнатися, якою була зовнішність відомих українців. Для зручності біографія кожної особистості озвучується через аудіомедійний засіб – голосами відомих українських виконавців. Обов'язково потрібно діток, які не бачать, наприклад, Даша з нашого класу, вона дуже задоволена і своїми пальчиками, перше, вона прочитала, їй подобається читати, і пощупала голову, знайшла вушка, знайшла носик, тобто їй цікаво, що це. І перше запитання в неї було, куди ми потрапили і що таке інститут. Тобто я сказала, що це висока споруда, в якій навчаються вищих знань. Це обов'язково потрібно, тому що дітки, вони не бачать світ, і потім дорослішають також, можуть чогось не знати. Але якщо з малого давати пізнавати світ, їм цікаво буде дізнаватися далі і далі. Спочатку цю виставку представили у Львові, згодом презентацію здійснили у Дніпрі, а нині і в Черкасах. До створення творів були залучені львівські скульптори. Після Черкас виставку планують представити у Вінниці та Одесі. Експозиція триватиме до 12 березня. Вхід безкоштовний. Така виставка вперше в Черкасах, вона подорожує Україною. Спочатку був Львів, потім Івано-Франківськ, потім Київ, Дніпропетровськ, тепер ми. Після нас виставка буде проводитися у Вінниці. Все це організаторами виступають ротарі-клуби. Цю виставку започаткували наші друзі зі Львова, теж ротарійці. Вона носить в собі соціально-мистецький такий напрямок, тому що це не лише культура, це і соціальний проєкт, адже дякуючи цим скульптурам, які зроблені за спеціальною технологією, люди з вадами зору чи незрячі люди можуть доторкнутися до мистецтва і, торкаючи пальцями цих скульптур, вони розуміють, хто це зображений. Микола Максьома, Альона Дубова, Дмитро Кураса спеціально для студентського телебачення ЧНУ.